Просто зараз саміт. Дивимось наживо. Зараз протокол у нас повністю підтверджений. Дуже дякую, пане генсекретар Блінкен. І зараз мені хочеться, пане міністре Гаверстон, передати вам формальне запрошення від імені членів Альянсу Республіки Фінляндії, щоб вона стала повноправним членом Північно-Атлантичного Союзу. Також мені хочеться запросити вас, щоб ви представнику США, держсекретару Блінкену, передали офіційно депозиторій цього документу. Дуже дякую за це запрошення. Мені дуже приємно отримати це від генсекретаря та держсекретаря США Блінкена, отримати це запрошення і передати нам наш інструмент. Нам дуже приємно отримати від вас цей інструмент вступу в Альянс. Через те мені дуже приємно заявити, що Фінляндія офіційно є 31-м членом Альянсу. Вітаю вас. І так, як ми зараз є членами НАТО, перед нами стоїть дуже велике і значне завдання – це надати вам ось цей депозиторій і ратифікувати фінське членство. Будь ласка. Мені дуже приємно отримувати це від імені уряду Фінляндії. Дякую вам. І ми зараз офіційно вітаємо Фінляндію у нашу родину НАТО і чекаємо, що незабаром до нас приєднається Швеція. І я думаю, що зараз перед цим будинком ми будемо піднімати прапор Фінляндії через кілька хвилин. Дякую.